В Одесі є багато об'єктів монументального мистецтва, які є пам'ятками, і пам'ятками місцевого значення, пам'ятками національного значення. І зазвичай такі об'єкти потрібно розміщувати в інтер'єрах будівель, а не на вулиці. В разі розміщення на вулиці більше всього потребують уваги і належної експлуатації об'єкти монументального мистецтва, які виконані з мрамору, тому що це інтер'єрний матеріал і в агресивному середовищі, в морському воздусі, вихлопи авто, все це негативно впливає на його структуру. Тому раз в 5 років треба виконувати профілактичні роботи на таких об'єктах, а саме робити технологічний цикл промивок ґрунтовок, пропиток цього мармуру, які знищують грибки, які поселяються в мармурі, які розрушають цей матеріал. І після цих циклів технологічних обробки мармуру потрібно покрити його декількома слоями захисного шару, який захищає саме від того, що того негативу, який може бути в разі, якщо об'єкт знаходиться на вулиці. Крім того, часто такі об'єкти підвергаються руйнуванню фрагментарному з боку вандалів. Це стосується практично всіх об'єктів, які виконані з мрамору і знаходяться на території міста. Їх також відновлюють в тому ж вигляді, в тому ж матеріалі, який повинен бути на цьому місці. І це той процес, який потрібно виконувати, якщо ми бажаємо зберегти ці об'єкти для нинішнього і майбутніх поколінь. Роботи на мармурі були це «Діти та жабеня», зараз «Лакаон». Після цього в найближчий час будуть проводитися роботи «Ероти Психея», які в Палі-Роялі розташовані. Крім того, об'єкти, такі як «Воронцов», будуть там також хтось пошкодив гранітне облицювання постаменту, його треба відновити. І на других об'єктах, які потребують цих робіт по експлуатації. Це процес, який з цього року перейде в майбутній рік, і в разі необхідності ми будемо виконувати роботи по відновленню елементів, які втрачені, а також технологічні процеси, які потрібні для того, щоб об'єкти були достойно представлені для жителів і гостей міста. Мраморные памятники требуют постоянного, регулярного ухода и профилактики. Значит, профилактика заключается в очистке их от биотехногенных загрязнений, то есть удаление растительности, мхов. Техногенные загрязнения – это то, что попадает с ними с дождем, с выхлопами, это грязь обычная. То есть, и в дальнейшем, после его очистки, после его промывки, происходит заделывание швов и микротрещин, которые появляются в камне естественным путем. Для чего это делается? Для того, чтобы в дальнейшем влага, которая попадает через эти щели в камень, в мрамор, не разрушала памятник изнутри при возникновении морозов. То есть эти все швы, все трещины заделываются специальными составами, специальными клеями по мрамору. После этого, для того, чтобы защитить в целом скульптуру, защитить камень от воздействия техногенных и биозагрязнений, происходит покрытие специальными защитными составами для камня. В процессе работы мы используем аппараты высокого давления для промывки памятников, всех вымывания всех загрязнений. После этого мы используем шлифовочные машины. И для покрытия, в принципе, покрытие памятника происходит ручным способом. Все это равномерно наносится, специальные составы, которые защищают камень от дальнейших негативных воздействий. Работы по ремонту одного памятника занимают порядка
одного рабочего дня. Может быть и больше, в зависимости от сложности работы. То есть данный памятник мы планируем сделать в течение 2 дней. То есть первый день – это очистка, закрытие всех щелей, повреждений. Второй день – это шлифовка и уже окончательная его защита. Защитное покрытие, которое мы используем, защищает памятник от атмосферных и биозагрязнений порядка 2-3 лет.